Фільми Марвел вже повноцінно можна вважати ностальгійними. Вже минуло більше десятиліття відтоді, як у світ вийшла перша серія цього нескінченного серіалу. Говорячи про екранізації коміксів, неможливо не зіткнутись з гнівом носіїв протилежних думок, які навіщось конфліктують. Перші кажуть, що це тупі фільми для тупих підлітків та не бачать далі спецефектів, а другі стверджують, що це найкраще, що вигадав кінематограф, і іншого їм не треба. Хтось воліє оцінювати кіно не за змістом, а виключно за назвою студії виробника, а хтось взагалі не розуміє, що воно навкруги несеться. Якщо вважаєте, що тут все очевидно, подумайте ще раз. Пропоную швиденько пробігтись по шляху становлення кіновсесвіту Марвел та розібратись, що це за звір такий. Бо, мабуть, в інтернеті неможливо знайти огляди цих фільмів. Це зовсім свіжа тематика. А ти чого чекаєш? Не знаю, якогось класного фокуса. Перша частина «Залізної людини» була класною, офігенською, крутезною, рівно до своєї кінцівки. Тобто 1,5 години кіно створювало правдоподібних персонажів та світ, а в кінці несподівано ми дізнаємось, що обідає лиходій, і все, що він робить далі... Обідає, що ти робиш? Ми ж до цього моменту були розумним фільмом. Нам потрібно видовище, бо люди прийшли дивитись на супергероя. В кінці потрібен бум-бах-тарарах. Перше залізяче викликає неабияку повагу, коли дізнаєшся, що це знімалось практично без сценарію, у повному безладі, з майже нульовими шансами на успіх. Я маю на увазі, що ніхто з глядачів на той момент не знав цього персонажа. Ну, тобто так, у 90-ті був крінжовий мультсеріал, де Тоні навіть не міг перевдягнутись, щоб не стати 3D-шним. Позорисько. Ну добре, з другого сезону це був нормальний мульт, але це мало хто дивився. Однак на виході ми отримали еталонний фільм, одну з найкращих екранізацій коміксів в принципі, і ледве не єдиний фільм франшизи, у якого є посил глядачеві. Дякую за порятунок. Не марнуй життя, Старк. Фільм, як я і сказав, вважай, знімали без сценарію. Його постійно переписували і бракували, тож був загальний напрямок, але актори часто збирались у трейлері і обговорювали, що б їхні персонажі могли б сказати в наступних сценах. І Джеф Бріджес пізніше зізнавався, що йому чомусь не дуже сподобалось так працювати. Цікаво, а чого? Та у підсумку він призвичаївся і навіть кайфанув від ролі. Сер, його костюм може літати. Але кіно робить величним те, як тут представлений персонаж Тоні Старка. Окрім жартиків, тут є багато граней, що роблять образ цього покидька дійсно об'ємним. І все це заслуга Роберта Дауні-молодшого. Я вважаю, що зразок неймовірно переоцінений. Я хочу. Купи і збережи. Ти тільки глянь, це щось. Такого в мене ще не було. Я був у полоні 3 місяці. І хочу зробити 2 речі. Я хочу американський чізбургер. Ти негайно скличеш прес-конференцію. Скликати прес-конференцію? Але якщо діалоги тут реалістичні, то екшен вийшов дещо мультяшним, бо я нарахував декілька ймовірних смертей персонажів. Остання путь, остання путь, остання дорога. Цікаво й те, що на роль Пеппер Патс спочатку кликали Рейчел МакАдамс, але вона відмовилась, а пізніше погодилась бути подругою іншого Шерлока. Я знав, що ви повернетесь. Ви на першій сторінці. Глибоко після титрів на глядачів чекала сцена, у виконанні обіцянки якої ніхто не вірив. На той момент це було не більше як жарт – уявити, що з'являється Нік Ф'юрі та кличе Тоні Старка до месників. Проте, якби я не читав коміксів Ultimate, мене б зовнішність Ф'юрі трохи спантеличила, адже останній раз рядовий глядач бачив Ніка у культовому мультсеріалі про Людину-павука. І там він був дещо іншим. Це місце міняє людей. Яким же чином? Я був раніше білим. І насправді з цим пов'язана цікава історія. Річ у тім, що після 90-х компанія Marvel Comics переживала свої не найкращі роки і намагалась заохотити цікавитись коміксами молодь, розпочавши історію супергеройського всесвіту спочатку, щоб не треба було надолужувати оту величезну гору раритетної макулатури. Люди хотіли власні крінги-моменти, а не крінги-моменти, від яких крінжували їхні діди. І автори коміксу Ultimate Team Up у 2001 році чомусь вирішили зробити Ніка чорним. А ще за рік у коміксі Ultimates Брайан Хіч по приколу пішов далі і змалював зовнішність Ніка Ф'юрі з Семюеля Л. Джексона, бо... Ну не з Моргана ж Фрімена його змальовувати. Що значить вони спочатку планували з Моргана Фрімена?
Відтоді саме такий зовнішній вигляд закріпився за персонажем в усіх коміксах Всесвіту Ultimate. Коли Джексон дізнався про ці діпфейки, він спочатку думав сваритись з Марвелами, але ті запропонували йому, що якщо вони екранізуватимуть цього персонажа, то обов'язково покличуть Сема зіграти цю роль. Ніку, як ти думаєш, а тебе зіграти кого можна покликати? Та кого? Семюеля Л. Джексона, звісно. Це навіть не обговорюється, докторе Пімо. Паралельно Марвел знімали ще один фільм про, на той момент, більш відомого героя, бо принаймні дехто, а саме я, натикався в дитинстві на серіал «Золу Феріньо». Так, це оцей чувак. Ви знали, що він в кіновсесвіті Марвел озвучував всі рики Халка, бо нікому з акторів це не вдавалося. Найбільше в цьому фільмі дивує те, що згідно з заявами авторів, вони зняли оріджин персонажа на півгодини, але не показали його. Навіть в канонічному коміксі все продемонстровано сумбурно та без передісторії. І це рішення пов'язано з тим, що оріджин був розкритий декількома роками раніше, в іншій екранізації, яка до кіно Всесвіту Марвел не торкається навіть ніжно вночі. Уявіть собі, якби інший персонаж з'явився б без оріджину тільки тому, що ми вже подібне бачили у когось іншого. А, точно. Пропустіть! Слава Богу, я вже думав, щось трапилось. Тут дідугана застрелили. В плані, коли вийшов фільм, я думав, що це продовження фільму Енга Лі. Всі навколо його навіть так і називали – «Халк 2». Тому я не розумів, чому показана нарізка а-ля в попередній серії має відмінності, та Халка грає інший актор. Це тому, що Еріка Бану забанили? Наче ми загубили десь ще один фільм про Халка. А потім Халка дійсно став грати інший актор, і запитання, чи точно ми не пропустили якогось фільму про Халка, стало фішкою цього персонажа. Я не знав виходу, тож я пустив кулю собі в рота. Той інший виплюнув її. Це в попередньому фільмі? Це у вирізаній сцені попереднього фільму, попереднього актора, попередньої студії. Ну ти даєш, бійцівські клуби. Неймовірний Халич – це вельми суперечлива картина. З одного боку, технічно це непогане кіно, а з іншого воно наче не цікаве собі самому. Можливо, річ у тім, що ідея про мужика, що зеленішає від злості і рве на собі весь одяг, окрім трусиків, сама собою невидатна. Але, можливо, до екранізації просто не дісталася потрібна людина, яка б збагнула, як це цікаво подати. Я розумію, що вчений, без копійчини в кишені, який спокійно подорожує світом, може надихати. Але цього недостатньо. Наприклад, Джон Фавро, режисер першої «Залізної людини», виконав колосальну роботу, аби вдихнути у персонажа нове життя. Вони з командою зробили «Залізну людину» справжнім, вигадали геніальну візуалізацію шолома Старка, геніальну візуалізацію технологій Старка, яка навіть надихнула тисячі людей у всьому світі реалізувати щось таке і в нашій реальності. Але Халк не знайшов режисера, який би знав, що з ним робити. У тому ж мультсеріалі «Месники. Могутні герої Землі» Беннер міг являтися Халку в галюцинаціях та спілкуватись з ним. І от подібних цікавих рішень, що могли б залучити глядачів, і не вистачало кіновтіленню. Навіть брати Руссо в «Третіх месниках» знайшли нову для персонажа фішку. А тут... Що ви робите? Ой, вибачте, не той фільм про роздвоєння особистості. Фінал картини таки взагалі один з найсумбурніших, що я бачив. О ні, після сироватки ти більше не зможеш перетворюватись! Ти зміг. Ну тоді мутує і твій лікар! Ні, про це всі забудуть. Ну тоді тобі вдалося перетворитись завдяки Бетті! Про яку також забудуть. Який сенс цього фільму? Це будуть постійні ліки чи звичайний антидот, який гасить конкретний спалах? Я не знаю. Гадаю, мета була показати, як Беннер вчиться приборкувати Халка, щоб його можна було взяти у месники. І, схоже, сироватка не знищила Халка, а дала Беннеру над ним контроль. Але це здогадки. В самому фільмі ми бачимо успішну процедуру, Халка начебто назавжди подолано, а потім Беннер чомусь різко вирішив, що він все ще може перетворюватись. Це справа для мене. Сподіваєшся керувати ним? Ні, не керувати, але хоча б скеровувати. І через всю цю невиразність ніхто з глядачів так і не зрозумів, що фільм хотів сказати. Це мій секретка. Я завжди сердитий. Так, бо попередній фільм закінчився як? Днів без інциденту 31. Днів без інциденту 0. Подивіться на цю посмішку, вона свідчить про те, що Беннер не відчуває страху перед трансформацією. Зелена рогівка означає, що Халк всередині, але поводиться стримано, а презирство в погляді каже, що ви телепень, якщо витрачаєте життя на подібний аналіз цього кадру. Які у вас дивовижні знання символізму, професоре. Дякую. Сам дивуюся, яку маячню я так натхненно верзу. Так, це був кіно Всесвіт Марвел, коли йому ще не вистачало гумору. Це надто похмуре кіно, яке ставиться до себе занадто серйозно, через що немає жодного задоволення його дивитись.
До того ж, зазвичай Марвели ідеально підбирають акторів. Але хто взяв на роль королівського морського піхотинця машини для вбивства? Тіма Рота! Ану, зніми сорочку, Тіме. Пузико. Навіть коли йому колять сироватку Капітана Америки і дуже крінжово домальовують на комп'ютері м'язи, він все одно низенький та щуплий, як на цю роль. Ніякої трансформації, як з Кепом, на екрані не відбувається. У підсумку фільм наче й непоганий, проте одноразовий, що запам'ятався мені лише однією сценою. Я знаю дихальні прийоми, які допоможуть тобі приборкати свою лють. А ти мовчи. Просто йди. До того ж, це єдиний фільм Марвел, у якого сцена після титрів йде до титрів. Мабуть, тому що технічно ця сцена – це реклама пива. Ми вирішили зібрати невеличкий загін. Хто це ми? Нащо Тоні Старку це казати? Що за маячня? Відповідь очевидна. Просто авторам настільки хотілося показати, що фільми в одному всесвіті, що вони вліпили будь-що. Тож у короткометрівці «Консультант» Марвели намагались навіть виправдати цей момент. Мовляв, рада директорів хоче бачити мерзоту в месниках, бо Блонський заслужений ветеран, але Блонський під наглядом генерала Росса, тож щит підіслав саме Тоні Старка, щоб Росс відмовив, бо Старк його вибісить, і генерал заховає мерзоту подалі у в'язницю. Йой, здається, ви зробили все тільки гірше. Якщо буде загроза операції, я відішлю тебе на Аляску, щоб ти аж до пенсії охороняв у нічні зміни кріокапсулу Блонського. Добре, що ми забудемо про мерзоту аж до самої жінки Халк, де вона витягуватиме його з в'язниці Тоні Старка. Та битва була дуже давно, тепер я зовсім інша людина. Буквально. Тобто, якби Марвел знали, що робитимуть далі, то та сцена могла б бути про те, що Старк забирає Блонський з в'язниці на Алясці під наглядом Росса до в'язниці управління з усунення наслідків Супермакс компанії Тоні Старка. Тоді б це мало сенс. Але нащо було вигадувати нову тюрму, якщо в кіновсесвіті Марвел всіх людей з надздібностями взагалі-то садять до рафту? Марвел підгледіли ідею на Сідабі, що у кожного ряженого бовдура має бути власна в'язниця? У мене теж є тюрма, схожа на цю. На безлюдному острові у Північно-Китайському морі. Іншими словами, в цьому фільмі вони з Халком побилися, а в іншому «Побачимось у суді, скотиняко!» Перед другою залізною людиною виходила купа канонічних коміксів, в яких Тоні постійно боровся з терористами з 10 кілець по всьому світу. І це чудове доповнення, адже у фільмах нам показали лише одну бійку з терористами і на тому все, герой, оплески. Весь інший час Тоні просто насолоджувався життям багатія. До того ж, канонічні комікси першої фази однозначно говорять нам, що Коулсона не було в фільмі про Халка, тому що він був у фільмі про Тора, а в них події відбувались одночасно. Тобто у Халичі замість Коулсона була присутня Чорна вдова, і ми її не помітили виключно тому, що вона гарна шпигунка. Професіоналка, королева камуфляжу. Коли я так дивлюся, мене видно. А коли отак, не видно. Мене видно, мене не видно, мене видно, мене не видно, не видно. Пречудово. Ще ми дізналися, що у Тоні з генералом Россом була не одна сутичка, і що саме Росс найняв Джастіна Хаммера працювати на владу. Тільки не зрозуміло, яким чином після провальних тестів його зброї його не звільнили нафіг. Зазначте у протоколі, що я спостерігаю, як містер Хаммер входить до зали. І мені дуже цікаво, чи справжні експерти також братимуть участь. І тут величезний провтик коміксів, адже вони не зрозуміли до кінця перший фільм про залізну людину. У коміксах Тоні продовжує вести розгульне життя і тусуватись з дівчатами, тоді як у фільмі нам чітко дали зрозуміти, що після слів «Маєш сім'ю?» Так, а ти, Старк? Ні. Отже, ти маєш все, що завгодно, і нічого. Він переосмислив життя і вирішив, що краще обере собі одну жінку та буде справді щасливим. А ще в коміксах на нього інколи полюють терористи, адже знають, що він залізна людина. І тут ми підбираємось до цікавого питання. Елоне, привіт. Ваші двигуни фантастики. О, дякую. О, пане Ілоне, я надихався вами під час створення образу генія-мільярдера. Тихіше мовчи про це. За 15 років він купить та знищить Твіттер, і всі дізнаються, що він повний ідіот. Друга залізна людина була трохи не про те, про що хотілося б. Я маю на увазі, що в першому фільмі нам показали, як супергерой розкриває на весь світ таємницю своєї особистості. Я залізна людина. Раніше в супергеройських фільмах ми нічого подібного не бачили. Так ану цить. Я пам'ятаю, як у мене буквально боліла голова, коли я намагався собі уявити всі проблеми, пов'язані з цим рішенням.
Трясця, це вже втретє цього тижня. Але ні, з якоїсь причини в другому фільмі люди до нього закочувати вечірки ходять, а в третьому вже ніхто його адреси не пам'ятає. І якщо ти справжній мужик, ось тобі моя адреса. Невже всіх запрошених везли до нього на вечірку з зав'язаними очима і в багажнику? Звучить цікаво, я б пішов. Я гадав, що нам покажуть, як він приймає наслідки, пізнає ціну подібного зізнання та шукає, чим відтепер його бізнес зароблятиме. Взагалі, друге залізяче мені геть не сподобалося у рік виходу. Таке враження, що це не Тоні, а фільм думав, що помирає та чудив наповну. На противагу першому залізячу тут маячня просто на кожному кроці. Тоні виграє суд США хамством. Хвороба Тоні різко активізується тільки через півроку. Всі бачать в Тоні загрозу лише через те, що він закотив вечірку на свій день народження! Я розумію, що там було трошки не за технікою безпеки, але вламуватись до людини на свято і читати лекції про відповідальність – це невічливо. Ти більше не залізна людина. Ти не заслуговуєш на цей костюм. Зніми його. Я зараз віддубашу тебе, залутаю твою власність і віддам її уряду, якому ти не довіряєш, тому що я кращий за тебе. А ще тому, що отакий я друг. Менше з тим. І ще мені дуже подобається, як Ф'юрі підіслав до Старка Чорну вдову, щоб вона слідкувала за ним. Дуже цікава особистість. Знаєш, ти такий передбачуваний. Хочу таку. Ні. Агентко Романова, в ім'я Америки і для захисту її громадян. Ви маєте зробити фотосесію без одягу. Директоре, я можу взяти на себе відповідальну місію фотографа. Ні, завдання надто важливе. Я сам. А ще у нас тут в лиходіях росіяни. Злий росіянський Іван. Ой, вибачте, Іванка. Він виріс в Росії. У нього замість сліз ліється горілка і є ручний ведмідь, у якого з дупи йде сніг навіть в приміщенні. Іван виріс на типовій росіянській помийці, тому він програміст настільки високого рівня, що може хакнути навіть твого кота. Твой софт, говно. Як і твоя країна, Ваню? Цікаво, нам хоч хтось пояснить, як він перетнув кордон з цими штуками? Вдосконаливши пристрій, ти міг би пристойно заробити. Продав би в Північну Корею, Китай, Іран. Ні, краще я ламатиму життя іншим під впливом байок свого старого про встановлення історичної справедливості. А ще мені дуже подобається тутешня версія Ніка Ф'юрі. Це вперше і ледве не востаннє він поводиться як харизматичний персонаж. Ти кажеш мені, що він його узяв? Молодший брат прийшов, надрав тобі зад і узяв костюм? Це можливо? Ну, за правилами безпеки містера Старка, дублювання запобігає неавторизованому заволодінню. А от заміна актора, що грає Роуді, для мене стала трагедією. Річ у тім, що Теренс Говард дійсно вписувався в образ друга Тоні, з яким той міг би спілкуватись на рівних. Та до того ж йому вистачало статності відчуватись полковником. Натомість Дон Чідл має вигляд людини, яку Тоні просто звик чмирити. Іншим разом, хлопче. Подейкують, наче спочатку фільм мав бути зовсім іншим. Джон Фавро планував робити трилогію самостійних фільмів, а-ля Нолан з його Бетменом. І друга частина мала стати більш серйозною, зрілою та присвяченою алкогольній залежності Тоні, своєрідною екранізацією коміксу «Демон у пляшці». Але, по-перше, поряд з залізячим вийшов Хенкок про супергероя-алкаша, і конкурувати в площині «Хто кого перебухає» – це не зовсім те, чого хотіла студія. Непогано, але ось такий вже є. По-друге, Марвелів тоді викупила студія Дісней, в якій заявили, що 13-річні фанати не купуватимуть іграшок з героєм майки-алкоголічки. Інша справа – персонаж у високотехнологічному памперсі. Мене найчастіше питають: Тоні, а як ти ходиш в туалет у костюмі? Ось так. До того ж, Діснею дуже сподобалася ідея кіновсесвіту, і вони тиснули на Фавро додавати у фільм побільше зв'язків між фільмами та затравок на месників. Через що вийшло зовсім інше кіно, ніж хотіли Фавро і Дауні. Тепер ви знаєте, чому Джон не знімав триквелу, бо манав працювати в таких умовах. Бо нам же так потрібен був агент Колсон у цьому фільмі, адже він так сподобався нам у першому. Він тут махає ручкою і каже, що він тут є. Я отримав наказ директора Ф'юрі всіма засобами утримувати вас у будинку. При спробі втекти, я клацаю шокером і дивлюсь суперняню, поки ви корчитесь на килимі. А де ти дівся? Що? Ось ти повернувся. Ви порушили заборону? Так, це було десь 3 роки тому, а ви де були? Був зайнятий. У мене інше завдання. Директор Ф'юрі послав мене в Нью-Мексико. Удачі. Бувай. Дякуємо, дуже цікава роль. І знаєте що? Про нього нарешту від зборів зняли короткометрівку «Кумедна ситуація на шляху до молота Тора».
І там така кумедна ситуація. Колсону треба було вибрати, взяти цукрові пончики чи шоколадні. Складнішого вибору в кіно Всесвіті Марвел вже не буде. А, і ще він хизувальник. Дуже пізнавально. Якби це було сценою після титрів, я б не ставив запитання, нащо це існує. А так, в топку. Не зміг визначитись. Але я відволікся. Через всі ці затравки на майбутнє я в рік виходу не міг викупити, що саме відбувається у фільмі. Річ у тім, що щоб позбутися отруєння від свого грудного реактора, Тоні Старку необхідно лише винайти новий елемент періодичної таблиці. І ви, мабуть, думаєте, що це буде капець як важко? Ні, це буде раз плюнути. Вітаю вас, сер. Ви створили новий елемент. Але виявляється, щоб зрозуміти цю сцену, необхідно дивитись наступні фільми кіно Всесвіту. Бо тут мається на увазі, що це батько Тоні. Говард дослідив Тесеракт і зрозумів, як можна синтезувати його енергію. Але технології не дозволяли йому це зробити самостійно. Тому він заповів це зробити синові. Я обмежений технологіями мого часу. Тобто, Тоні носить у себе в грудях камінь вічності. Тоні синтезував енергію каменя трясця вічності. Одну із сингулярностей Всесвіту, що існувала до Великого Вибуху. Ці камені вічності контролюють ключові аспекти нашого буття. Я нагадаю, що сила Тесеракта перетворила Капітанку Марвел на одну з найсильніших істот у Всесвіті. Вам теж в очі впадає, що в першій фазі ще ніхто не планував вводити камені вічності, і саме тому в першому Торі вони, як великодку, на задній план розмістили рукавицю, за яку пізніше довелося виправдовуватись. Одінові скарби. Фальшивка. Взагалі, в першій фазі було вдосталь дивних рішень. Наприклад, набагато логічнішим було б запхати погоню за Тесерактом у фільм про Тора, а не про Кепа. Тоді б події, де Локі продовжує полювання за каменем вічності в Месниках, відчувались логічним продовженням Тора, ніж «Ой, несподівано Локі зацікавився кубиком з фільму про Кепа». Нам навіть кажуть, що Тесеракт належав Одінові. Яким чином він взагалі опинився на землі? Тесеракт. Коштовність з Одінової скарбниці. Один завоював багато світів, але не очікував, що на землі зустріне гопників, що відберуть і його скарби, і телефон. Відтоді він на землю ні ногою. Якщо міркувати глобально, то в Торі головною проблемою є дріб'язковість конфлікту. Історія про те, як людина, якій 1000 років різко дорослішає за 1,5 доби, це як мінімум нереалістично. Куди цікавіше було б, якби Тор провів на землі роки, коли б він поневірявся в пошуках мудрості, що дозволила б йому повернутись. Якби він переосмислив своє життя, подорослішав і навіть обзавівся б родиною. Якби чутка про появу Тесеракта на землі була б знаком, що настав час Торові відправитись назад у свій світ, і він стояв би на порозі важкого вибору. Між родиною, в якій він народився, і родиною, яку він створив сам. Хіба нам не мали заявити Леді Сіф як любовний інтерес Тора в першій частині, а не як якийсь незрозумілий вкид у сиквелі? Люди – це прах, ніщо. Шукай собі пару в цьому світі. Якби зрозумівши, що значить бути людиною, Тор збагнув, що значить бути Богом, і зміг би підняти той славнозвісний молот. Замість того, щоб молот працював за дуже дивними правилами. Хто цей молот матиме? Якщо буде вартий, здобуде силу його й потугу Тора. І прилети сам до мого дурного сина, якщо він перестане бути довбнем. Пізніше у франшизі персонажі самі жартували, що слабо зрозуміло, що підпадає під поняття «вартий». Ти заніс був молота в ліфт. Та він піднімався. Та куди вже йому? Вартий чи ні? Був отой кузов. Також можна було повноцінно представити персонажа Соколине Око, зробити його найкращим другом Тора, якого той також мав покинути на землі. Та й Бартон міг прийти на допомогу у фінальній бійці. Ну, звісно, Клінте, вибираючи між снайперкою і луком, ти ще вагатимешся. Я хочу сказати, що фільму можна було б легко додати глибини. І це я, дурник от сходу, вигадав як. Чому це звучить краще, ніж те, що ми отримали в реальності? Цей фільм знімав Кеннет Брана, ака Локарт, ака Пуаро, ака той росіянин з Теннета. Він же гарний режисер, якого біса тут пішло не так? Локі на троні, Асгард на межі війни, а ти спромігся спожити 4 вепри, 6 фазанів, пів бика і 2 діжки елю. Вепри, фазани, ну знаєте, вони ж в іншому світі. Як добре, що це пізніше пофіксили. Більшнапи, ну такі довгі, лускачі, мають роги. У вас їх нема? Наче ні. Натомість ми отримали дуже пустий та халтурний фільм, де Асгард – це країна неживого хромакею, в який не віриш, новий світ, правил якого не розумієш, і все це знято під кутом, що змушує тебе при перегляді почуватись якось так. Hello?
Сподіваюсь, у нас весь реквізит міцно приклеєний, щоб не звалитись. Просто замисліться, чи зрозуміли ви після перегляду, що таке Асгард? Це інша планета? Тоді чому вона не кулеподібна? Хтось з авторів запеклий пласкоземелець? Типу, у них на нижній частині живуть динозаври, і тому вони інколи розкопують їхні кістки, га? Чому Тор розповідає про 9 світів, а як щодо інших планет? Між цими 9 світами є якийсь космічний зв'язок, а для мандрів на інші планети потрібні зорельоти, які Одін заборонив, бо... у них тоталітаризм і закриті кордони? Серйозно, а що як Одін намагався завоювати світ, але зіткнувся з набагато могутнішими сутностями, наприклад, з богами Греції, і ті знищили його планету, залишивши в космосі маленький клаптик землі з останнім містом Асгардом. І відтоді Одін сильно не висовується. Це б пояснило, чому культура Асгарду наче застрягла в середньовіччі, хоча, як ми бачимо, на інших планетах подібного не зустріти. Ось, чуєте, доводиться самому додумувати, адже під час перегляду єдина думка, яку викликає образ Тора, це... Він був ідіотом. До того ж, тут не знайшлося часу познайомити нас як слід з командою Тора, з його друзями. Нам не розповіли правил світу. Чи це не провал? Тобто автори Тора не заморочувалися і сказали так. У нас тут є Ксена, Джекі Чан, Робін Гуд. Тому від їхньої втрати в подальшому ми відчуваємо аж ніфіга. Проте тут було багато Локі. Так, тут він ще не вирує харизмою, як це буде пізніше. Тут він шмаркливий тюхтій. Проте його історія – це ледь не найцікавіший конфлікт в усій першій фазі. Бо хоч би скільки ти казав, що ти любиш і мене, ти не допустиш, щоб інійний велет сів на троні Асгарду. Єдине, шкода, що з фільму майже повністю вирізали Фрігу. Стосунки з матір'ю є ключовими для розуміння конфлікту Локі і Одіна. І без них те, чому Локі вбиває короля інійних велетів, якого заманив у палац, не зовсім зрозуміло. Я б це зробив, батьку! Я свого досяг би! Для вас! Вибач, Локі, в Асгарді немає сімейних психологів. Я заборонив їх після того, як мені дали направлення в психдиспансер. Ні! На противагу приземленість хотілося б бачити в сольнику Кепа. Більше хотілося б спостерігати саме за його польовими подвигами. Хотілося б, щоб цей фільм мав би яскраво виражену естетику фільмів про Другу світову. Адже саме Тесеракт збивав місцями правильний настрій стрічки. Так, у фільмі є несподівана та дотепна критика армійської системи. Одразу видно, що Пентагон не надавав їм своєї техніки, і вони могли трохи похуліганити. Але водночас тут багато проблем зі сценарієм. Згадайте сиквел, кому було не пофіг на Бакі, коли той повернувся. Вони навіть на постерах його спокійно зображували без маски, хоча це типу спойлер. Але гей, хто там його упізнає? Перший фільм не зробив нічого, щоб ми бодай запам'ятали цього персонажа. Згадайте, як була подана його смерть. Доктор Ерскін казав, засіб творить захисну систему регенерації і зцілення. Це значить, що я не п'янію. Воу, а це прикольно. Чи означає це, що Бухарик Росомаха так само не може сп'яніти? Стоп, тут же Бакі загинув. А, чхати, тема зі здібністю не хмеліти цікавіша. Так, а якщо градус підвищити, може він і дідів самогон потягне і не осліпне? Не розкрите питання. Може Ф'юрі втратив око, бо саме вирішив зі Стівом випити і перевірити? На даному етапі КВМ це моя офіційна версія, хай би що він там не розповідав Беннеру. Я пробував довіряти і втратив око. Саме в погано розставлених акцентах і чаїлись проблеми першого Капітана Америки. Тому цей фільм вийшов дуже слабким. Ви гляньте, зараз заплачу. Хоча, треба визнати, нам гарно показали саме становлення героя. Те, що він прагнув допомагати, навіть коли йому бракувало сил. Те, що його не сприймали всерйоз, навіть коли він сили отримав. І що він, як справжній солдат, порушивши всі накази, довів, що він герой. Він сам відправився до ворога і врятував величезну купу людей. Лише тоді всі усвідомили, що сироватка доктора Ерскіна якогось біса завантажила в хлопця бойові навички і ухиляння від куль. Я знаю кунг-фу. Найсильнішою сценою я вважаю ту, де Стів кидається на учбову гранату. Граната! Тікай, тікай, тікай! І це розповідає про його персонажа більше, ніж нам розповіли про Гідру за весь фільм. Вам набрид фюрер, і ви мрієте побудувати одразу 5-й рейх замість 3-го? Безносий червонопикий істерик запрошує вас до лав таємної організації, в якій ви будете гинути за те, за що пропонує і фюрер, але це буде не фюрер.
Ніжні шепотіння на вушку Хайль Гідра йдуть в комплекті. Йоганну Шмідту місце в жовтому домі. Він думає, що він Бог, і щоб це довести, підірве півсвіту, почавши з США. Типовий лихий лиходій, що хоче знищити світ. Як оригінально. Хоча й вигляд має прикольний. Цей фільм знімав Джо Джонстон. Він не стільки режисер, скільки художник з візуальних ефектів. І це відчувається. Він колись знімав для Діснеї «Людину-ракету». Це щось типу залізної людини з вайбами Капітана Америки. Тож, очевидно, що Черепа, як і Мерзоту, спеціально не вбили, щоб залишити на сиквел, і все ж колись використати потенціал його персонажа. Не викидай, воно пригодиться. Але ви самі знаєте, що повернувся він в дуже безглуздій ролі. Ціле життя тому я теж шукав камені і навіть тримав один в руках. Та він відкинув мене, вигнав сюди, вести інших до скарбу, про який я мріяв. А ще, на мою думку, цьому фільму не завадив би сиквел в першій фазі. Коли вийшли «Месники», нашим фаворитом був Тоні. Не тому, що залізна людина найцікавіший персонаж сам по собі, хоча і тому теж, а тому, що ми з ним були ближче знайомі. Ми вже бачили аж 2 фільми про залізну людину, тоді як з Тором і Кепом все було наче зроблено на швидкоруч, без ентузіазму, аби тільки поскоріше зібрати месників, а ці фільми так, дрібничка. Якби ми бачили 2 фільми про Тора, то побачити його поряд з Тоні було б фурором. Якби ми бачили 2 фільми про Капітана Америку у 40-х роках, то для нас було б дивним побачити його в сетінгу сучасного Нью-Йорка. І це було б як мінімум захопливіше. Ми не встигли звикнути, що він людина минулого, як він вже опинився в «Месниках». Тому більшість сцен, де він призвичаюється до нового для нього світу, довелося вирізати. А прикиньте, як він реагував би, коли дізнався про Хірошіму. Я що, ношу на собі прапор, під яким вбили сотні тисяч невинних людей? Чого б це президент наказав скинути ядерну бомбу на цивільних? Щоб закінчити війну. Я закінчив війну. Хочеш сказати, коли я здолав червоного черепа і пожертвував собою, це не закінчило війну? Боже, оце так! Чому фільми не досліджують того, що в 40-ві був інший культурний простір? Можливо, він, як людина, що є уособленням гідності і боротьби за добро, відчував себе у своєму часі, не у своєму часі. Він жив у 30-ті та 40-ві роки. У той час для білого мешканця Нью-Йорку було абсолютно нормально бути расистом. Марвел навіть дали йому расово різноманітну команду чуваків з непрописаними характерами. Дуган, ти ж бився пліч-опліч з Капітаном Америкою? Так, але не так довго, як вона. Що ти верзеш? Я весь фільм сиділа в штабі, телепню. Я вирішив почитати канонічні комікси і скажу, що вони навіть там не дуже розуміють, що робити з цими персонажами. Єдине цікаве, що ми дізнаємось з офіційних коміксів, це те, що Ерскіна з полону червоного черепа дістала саме агентка 13 Пегі Картер. І що він таки дав червоному черепу саме ту сироватку, що й Кепу, без домішок. Просто ця сироватка, вона серцем відчуває, хороша людина чи ні. І якщо ні, то робить з неї чудовисько, як сталося зі Шмідтом та Блонські. Засіб впливає на все те, що є в людині, тож добре посилюється, погане стає ще гірше. Як вам винахід? Сироватка, що вміє засуджувати і орієнтується на твої моральні принципи. Може, доктор Ерскін як Одін? Хай той, хто прийме цю сироватку, якщо він гідний, то стане красунчиком. Я не можу сказати, що це прям погане кіно, але йому заважає надмірна мультяшність. То в нас Кеп бігає базою гідри з прапором США на спині і залишається непомітним, а потім мультяшно розкидує ворогів. То червоний череп чомусь не обмежується технологіями свого часу. Я маю на увазі відеокамери спостереження, зокрема. А також має типову для Джеймс-Бондівських лиходіїв таємну базу у скелі. Все це здається трохи перебором. Пам'ятаєш червону кнопку? Так. Натисни на неї. Кей! Але грянули месники, і якщо до цього моменту Марвел ніхто серйозно не сприймав, то тут оченята у конкурентів забігали. Адже кросовер вийшов грамотним, збалансованим, яскравим та показав, хто тут батько всім студіям. А режисера Джоса Відана зробив головним спеціалістом по супергероїці для Голлівуду. Не варто це робити, Кеп! Ці хлопці родом з легенди, це практично боги. А нічого, що ви щойно відправляли його затримувати Локі в Берліні? Зараз заведено захоплюватись тим, наскільки ретельно Марвел
Марвел побудували кіновсесвіт, перш ніж вистрілити кросовером. Але, власне, я завжди був тим, хто заперечував це, за що мене часто били в переході. Я маю на увазі, власне, мої емоції під час перегляду були такими. О, круто, Тор Кепі Тоні в одному кадрі. А це що за дівчина? А, точно, вона з другої залізяки. Я її через зачіску не впізнав. А це хто? Що, він промайнув на пару секунд у Торі? То він тепер теж якийсь персонаж? Ну, цього я наче пам'ятаю, він бігав на фоні в усіх фільмах, але як звати не згадаю. Одноокого теж пам'ятаю, але не пам'ятаю, хто він. А це хто? Це типу третій Халк? А той фільм це був кіновсесвіт Марвел чи ні? Зізнаюсь, після Едварда Нортона Марк Руффало, як на мене, це міскаст. У Нортона Беннер вийшов багатогранним. Він був дико нещасним, але розумним, винахідливим та сильним, що впевнено йде вперед, хоч і боїться звіра всередині. Тоді як варіація Руффало – це просто «От я сором'язливий тихоня та класичний ботанік, а ще я настільки боюсь показати характер, що вмію тільки скиглити». Варто визнати, що месники стали мега успішними не тільки тому, що ми побачили героїв помірно успішних фільмів разом, а й через те, як це було зроблено. Автори кажуть, що хвилювалися, що об'єднання на екрані купи яскравих акторів буде катастрофою, і кожен тягнутиме ковдру на себе. Але, на диво, вони в перший день знімання стали найкращими друзями. І це відчувається. Весь фільм тримається на взаємодії харизматичних прописаних персонажів, кожен з яких показує характер та постійно під'юджує інших. Потужний у панцирі. А зняти його і що ти? Геній, мільярдер, плейбой, філантроп. А в перервах на нас чекає дуже яскравий та якісний екшен. І, треба визнати, настільки соковитим видовищем нас до того ще не балували. Я не дозволю, щоб мене... Ми отримали все, про що можна було мріяти. Персонажі міряються силами, персонажі коментують одне одного, персонажі б'ються разом як суперкоманда. А ще Коулсона вбили. Не знаю, чи просив про це хтось, але студія в першій фазі вважала, що він улюбленець публіки. Філ, заходь. Філ? Його ім'я агент. Ви, друже, не були зі мною відверті? Знаєш же, Коулсон. Знаєш, це така величезна честь, що ти на борту. Я дивився, коли ти спав. Люблю дивитись, як ти спиш. Тобто, розумієте секрет успіху? Це крутизна, за якою слідує крутизна, а за нею нова крутизна. А ще це все було просто квінтесенцією коміксоїдності з цими вертикальними екранами ради директорів, Капітаном Америкою, якого розморозили як креветку в глазурі, або те, що вони, схоже, підняли гелікерієр в повітря тільки для того, щоб Ф'юрі виграв десятку. Світ став навіть дивніший, ніж ти собі думаєш. Навряд чи він мене вже здивує. $10, що здивує. Бо інших причин піднімати його в небо я не бачу. Легкі гроші. Легкі гроші. Взагалі, ідею робити саме Тесеракт Макгафіном цього фільму я б не рекомендував. Тоні Старк тільки-но навчився синтезувати його енергію і силою Тесеракта освітлює свою вежу. Локі міг би просто попросити його, він би йому ще один такий самий кубик зробив би. Я тепер не сплачую за комуналку. Думаєш, чого я й досі мільярдер? І взагалі, чому це Локі лиходій? В Торі він був геть неоднозначною персоною, і тим був цікавий. Але він радше хлопець, що заплутався, ніж повноцінний поганець. А тепер, після того, як він вбив тисячі людей, його вже не пробачиш. Чого мені боятись? Месників. І кому ви мститеся? Не знаю, це Ф'юрі вигадав. Був ще варіант м'ясники, але месники звучить дружелюбніше. Еге ж, від цього слова таки віє добротою. Звісно, тут повно маячні, як на кшталт Читаурі, які помирають, якщо знищити їхній корабель, чи те, що Локі навчився керувати Тесерактом на відстані. Ви бачили, що запустила кубик? Причина змін не з цього світу. Не з цього світу? Так, куб, двері в інший вимір, а у дверей дві сторони. Чи те, як Локі заволодів розумом Селвіга ще в сцені після титрів Тора, коли в нього ще не було скіпетра. Гадаю, це варто розглянути. Або те, що Локі поставив на коліна німців. На коліна всі. Іди в дупу, ми don't speak English. До речі, а чого це ви в Асгарді послуговуєтесь англійською? Ну, або те, що в битві за Нью-Йорк практично не бере участі армія США. Мабуть, річ у тім, що коли Пентагон надає кіноробам свою техніку, вони це роблять на умовах контролю кожного слова у фільмі. Вони пропихують пропаганду ура патріотизму, образ бездоганної американської армії і жорстко цензурують будь-які згадки про військові злочини або будь-яку незручну правду.
А от витівка першого кепа з висміюванням військової пропаганди коштувала Марвелам контрактів з Пентагоном. Та й тут негарно вийшло, бо єдине, що робить уряд в месниках, це пускає ядерку по місту без евакуації цивільних. Доки моя група бореться, я не дозволяю ядерного удару по цивільному населенню. Якщо їх не зупинити тут, ми втратимо все. Саме тому в фільмах Марвел більше майже не було військової техніки. Вони пізніше тільки на момент Капітанки Марвел трохи примирились і намагались реабілітувати авіацію в очах глядачів. Однак в контексті цього фільму те, що військові десь застрягли в заторі дорогою до місця подій, це величезний косяк. Але на це не звертаєш уваги, бо це просто якісний кінокомікс. А закінчується все тим, що нам тизерять Таноса, якому повідомляють, що у Локі захопити землю не вийшло. Вони не жалюгідні комашки, як нам було обіцяно. Але чому тоді Танос одразу не відправив на землю когось іншого за Тесерактом, або не відправився сам? Нащо він чекав 6 років? Не віриш тим, хто вклав скіпетр у твої руки? Навіщо він відправив Локі за каменем вічності і для чого він дав йому в скипетрі інший камінь вічності? Він дивний тип цей Танос, з ним все мутно. Такою була перша фаза Марвел, яка мала в своєму арсеналі 2 хороших фільми з 6, але це було не головне. Головне, що в них була ідея кіновсесвіту. І це був лише початок перед цілою імперією контенту, якою керує Кевін Файгі. На першій фазі ми втратили, можливо, цікавішого Брюса Беннера. Офіційних заяв, чому це сталося, не було, але Едвард Нортон славиться своїм хобі зривати знімання і лізти в усі робочі процеси, намагаючись впливати на фільм і пропихувати своє бачення персонажа. Втратили, можливо, цікавішого Роуді, і тут вже невідомо через що. Якщо вірити акторові, то саме він добився, щоб студія узяла на роль Старка Дауні-молодшого і навіть пожертвував частиною свого гонорару для цього. А на другій частині йому ще сильніше порізали зарплатню, чим буквально образили. А якщо вірити студії, то ні на що Теренс не впливав, з ним було просто важко працювати, а режисеру не дуже подобалась їхня хімія з Дауні. Тут, звісно, все злі язики і вірити нікому не можна. Ну а третій актор став найбільшою втратою для фанатства. Він обрав замість Марвел зніматись у якось у казці в ролі принца. Ех, яка втрата. Його замінили, а ніхто навіть не помітив. Коли виходила перша залізна людина, якраз відгриміли триквели Людини-павука Сема Реймі та Людей Ікс. Тоді були анонсовані сольні фільми про Росомаху і Магнето, який згодом перетворився на Перший клас, а також ще не була скасована 4-та частина Павука з Магвайром. Тож Марвели, які в 90-х у важкі часи розпродали права на екранізацію дійсно популярних своїх персонажів, тепер хотіли сісти на хвіст популярності інших студій. Начебто гамма-аварій, укусів радіоактивних павуків і різноманітних мутантів було недостатньо. Планувалось згадати, що щупальця Октавіуса – це розробка Тоні Старка, адже все в кіновсесвіті Марвел має бути створене Старком, бо він вчений, а вчені щось винаходять кожні 5 хвилин. А також Капітан Америка на Другій світовій мав зустрітись з Магнето та Росомахою у виконанні Г'ю Джекмана. Взагалі, Сем Реймі сам запрошував Г'ю Джекмана на камео до Людини-павука, але не зрослося. Тому об'єднати ці дві франшизи – це не те, щоб крамола. Тоді всі намагались зробити натяки, що фільми Марвел в єдиному всесвіті. Мабуть, тому що всі оці фільми нульових продюсерував Кевін Файгі. Хитрий пес. Але, на жаль чи на щастя, домовитись різним студіям тоді не вдалося, і історія пішла іншим шляхом. А потім вже інші студії намагались сісти на хвіст популярності Марвел. Це просто показує, що спочатку у Кевіна Файгі не було жодного плану. Задача була просто зняти по сольному фільму про персонажів і об'єднати героїв-умесників. А про те, що буде далі, ніхто тоді ще не думав. І ми поговоримо про це в наступному сьогодні. Стривайте, Бакі ледь не замутив з Кларою з Доктора Хто? Щось Клара ніколи не згадувала Бакі в Докторі Хто. Ось наскільки він не запам'ятався. Його навіть Дісней забули і не покликали на роль Люка Скайвокера, хоча вони капець як схожі з молодим Гемілом. Ось наскільки він не запам'ятався. Його навіть забули і в спін-офф якось у казці не покликали, хоча він, трясця, грав капелюшника. Ось наскільки він не запам'ятався.